Постраждалі від вибухів на артскладах під Ічною досі не отримали компенсації. За місяць після інциденту люди й далі змушені ремонтувати оселі власними силами. Чому, дізнавався Даніїл Снісар. Військове містечко біля складу з боєприпасами. Ремонтники латають дахи пошкоджених осель. Бригади замінюють вікна у місцевій школі. Вже відремонтували дитячий садок. Кошти на це виділило Міноборони. Навчальний процес планують відновити за тиждень. Поки що діти їздять в Ічню. А це вже Августівка. Село прийняло на себе основний удар вибухових хвиль. Снарядами пошкоджений кожен другий будинок. Колись будуть гроші, ми виб'ємо, тоді будемо робити. Ну, так сніг уже погодатиме. Сніг уже на днях, і воно все стоїть. Ну подивіться, ну що тут робили? Будинок пані Люби вкритий тріщинами. Жінка самостійно латає дірки у хаті та сараї. Шифер на даху привезли та застелили волонтери. Спасибо волонтерам, звісно. Це хто каже, що це вони возять нам. І кусок хліба привезуть. О, і це їздили з броварів, оце ось позавчора. Помоч одна, що хоч накрили, хоч не капати. Вона мене вже ж просила, щоб накрийте хоч, щоб перезимувати. Ну, може ж перезимую, не здохну. Зараз Августівка напівпорожня. Місцеві кажуть, люди почали виїжджати. Когось налякали вибухи, а дехто просто не має коштів на відновлення свого житла. А після тої аварії, тої біди, чи як його назвати, що то таке, то зовсім наче люди, пробачте, подуріли. От так. Тут нема, жили молоді люди, думалось якось. Залишився собака. Вибухами у 16-кілометровій зоні пошкоджені загалом більше 300 будинків. 20 хатин зруйновані вщент. Місцеві чиновники кажуть, відремонтували дахи усіх пошкоджених будинків. Дуже багато людей підтримали нас в трудну хвилину, присилали стройматеріали в виді шифера, гіпсокартона, краски, цвяхи. Все, що можна було зробити з тих стройматеріалів, які нам надавали волонтери і спонсори, ми роздавали по об'єктам. На сьогоднішній день не одна людина під відкритим небом не проживає, хто не змог знайти пристанище где-либо, так як були розбомблені дома, всім їм надалось жилье. Грошей на компенсації постраждалим поки що немає, кажуть місцеві чиновники. Перший транш надійшов напередодні. Менше 5 мільйонів гривень із обіцяних 100. За ці кошти планують придбати нове житло для 20 родин, які залишилися після вибухів без власних осель. Отсылали мы 4 пакета документов по этим 300 домам. Еще не рассмотрено. Хочется верить, что в ближайшее время не рассмотрится. И деньги к нам будут поступать. Але вы понимаете, на сегодняшний день идет конец бюджетного года. Эти деньги надо использовать. Тим часом в околицях військової частини працюють сапери. Тут і досі знаходять уламки боєприпасів. Розмінувальні роботи триватимуть щонайменше до середини грудня. На складі продовжуються слідчі дії. За офіційною версією військової прокуратури причиною вибухів стала диверсія. Ніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер».